Друзі, дивіться, хочу вам показати ще одну автолюлечку. Це автолюлька El Camino iKeep. Зараз вона встановлена на базу коляски El Camino Prestige. Вона не розкладається, це доволі таки бюджетна по ціні автолюлька, але в принципі вона доволі непоганої якості. Так само, як і всі, вона має ручку для переноски, яку можна відкинути назад. Має капюшон, який ми можемо відхилити. Має всі необхідні м'які вкладки для новонародженої дитини, які виймаються, трьохточкові ремені безпеки, м'які накладочки. Тобто все це підголівничок, все це є. Так що, до речі, по ціні така автолюлька підходить, навіть якщо вам не потрібно встановлювати автолюльку на раму коляски, а ви просто хочете користуватися автолюлькою, то по ціні вона так само, а то й дешевше, ніж та, що без встановлення.